На обітник попадем. Ти, ну, я бачу, ти зайнятий. Слухай, там людина каже. Чуєш? Катя, відкинися на голі. Просто не знаю. Що це? Що це? Що це? Ну, я втілки нам зараз снизу нести. Давайте тут. Доброго дня. Доброго дня. На пасіці у Романа Тарахонича, помічниці, мої, правда. Знову їдемо. Отакий в нього парк нуклеусний. Це не вся частина там за хатою. Ну, вже показують, то показують. Я пройдусь, Роман, добре? Все показати. Так, там і сім'ї. Тут ми приїжджали, були якось літом. То вже перед откачкою якраз мед був. От. От тут парк. І туди пішов. Не буду я вже там за досками лазити. От Карпаточка. А ну розкажи про свою Карпаточку, похвались. Вчилка миролюбна, трудолюбива. Одна із кращих вжив. Згідний. Да. Не косюча. Маски лицевої не потрібно, демарем. Не користуємося дуже в рідкісних случаях. Тобто одна економія. Так, да, економія. Демар не розпалювати, сітку не знашувати. Як підсаджуєш? Матки плідні, неплідні, маточниками. Маточниками. Другі все маточниками підсаджують. Там у мене. А ото ми приїжджали колись, були і в тебе цілий інкубатор уже з матками. Що то за матки? Це матки, котрі йшли на облітник, там заселялися на ВКшку. Ага. А це от Романова доця, помічниця, як звати? Віка. Віка. От це і права мисочки. Права рука. Права рука. Скоро вже прививками займеться. Так, да, молодець. Старша в нас. Що там в тебе облітник працює? Працює, гарно працює. Хороша погода тепер, гарні обльоти, непогані обльоти. І ще з батьківських сімей мої меду скачали гарненько. О, попробуємо. Я привіз липовий, і не липовий, а з липи. Липовий. І цей, взяв свого лісового. От, напробую тебе, попробую. Взяв бурштинівку тобі, нашого рівненського, на камінчиках настояна. Да, і цей, питання, ми сьогодні на облітник попадемо. Ти, ну, я бачу, ти зайнятий. Бо ми так проїздом із Шипетя їдемо на Синовір. Постараємося зробити. Якщо що, набереш мене, то ми під'їдемо, ще да, там ягодок поклюємо. Трошки пізніше вже дороздаю матошники, бо о, в мене частина. Ігор просив матки, якщо він созвонювався. То якщо що, треба буде йому набрати. Ну таке, я, він балакав, казав, якщо ти там будеш, то... Добре. Так, скільки ліній в тебе є? Є 4 лінії, з якими працюю материнками, ну мікролінії. Мікролінії. Так, які там маємо закріплені.
групах, які в аналогічних групах тестуються в горах. Да, і що проходить жорстко в жорстких умовах таких кліматичних, зимівля жорстка, розвиток весняний. Я думаю, що більшого, ніж у нас в Міжгірському районі, кліматичних умов не буде гірших. Так, а дивися, а ти виставляєш, я знаю, що одні, потім другі виставляв батьківські, чи тебе йде расовий облітник, різні лінії батьківські, чи лінійні? Лінійні, тільки лінійні. А в цьому році якось ти замінював їх, чи одна лінія була, потім друга? Ні, одна, потім друга лінія. Ага. Тобто комбінації якісь міняєте? Так. Чимось відрізняється? Ну, там є трошки відрізняється, там плюс по старту весняному вони трошки відрізняються, просто, ну, по масі, ну, не суттєво, але є різниця якась невеличка. Да, ну, ми вже бачили і Сидоренка Віталіка в відео, він казав, от мед несуть, правильно. Просто люди не вміють, моя думка, не вміють працювати з бджолами. Або беруть, як доскач каже, незрозумілий матеріал, непровірених людей, які під назвою, ота як місцева, Карпатка. Ну і потім мають рої та й все. Да, з бджолою треба працювати, їй треба об'єм. Ця бджола, вона потребує великого об'єму і великих взятків, ну, щоб її втримати у робочому стані. Так говориш, що хочеться і собі дві штуки ще взяти. Таке, все, хорошо. До зустрічі тоді. Ми в Синовіра будемо їхати. Якщо пересічемося, то на облітнику. Так, зізвонимося. А Роман застали, якраз їдемо через його село, набрав. Каже, заїжджай, роздаю матичники. Якраз от працює. От такий нуклеусний парк. В Фейсбуці бачили, він виставляв, дружина декор наносила, да. Красоту наводила. Красоту, да. Вона в мене від красоти. А в тебе ще є нуклеусний парк, чи основний тут? Тут, от, ну, там є невеличкий, ще на другому селі, там, такий підтримуючий, як би. Я зрозумію, щоб біля хати, щоб було. Так, чим... так. Ну все, добре, Роман. Ми вже тікаємо, а Роман зразу до роботи, я знаю, що... Да, що, от маточники отакі, бачите, він підставляє. Це ти записуєш. Да, це мої каракулі. Тобто розберешся, да, тільки ти. Так, тільки я. Ну, ну, в кожного свої, в мене теж є своя. До речі, розкажу. Головне, може... щоб я розумів. Да. Я так само в своїх бумагах, як понаписую, а потім чорт там розбере. Головне, щоб ти сам розбирався. Да. Треба буде... взяти. А ну так, прокоментуй в двох словах, що, як. Оце, я так розумію, номер нуклеуса, перше місця, це так само, як в мене. Чотири місця. Коли дав? Дата огляду, або заселення, або огляду. Так, матка забралася, плідна матка. Ага, плідна матка. Забралася матка, дався матушник. Ну, це такий. Ага. Хорошо. І пішло по даті. Ага, ну, в принципі, в мене похоже. Нирнув по форель вужик. Ну, коливається площа від 4 до 7 гектар. На якій висоті щось є? Такий маленький екскурс. Подзвонив вже Роман, він звільнився. І запропонував, якщо є бажання, під'їхати, поки ще видно, на облітник Верхній Бистрий. Так що будемо, так сказати, рвати когті. А вон людина попросила Карпатку з облітника. Не F1, це материнка, протестувати і пару маток. От, так як я проїздом вчора пізно попали на облітник, помогли там Роману, не було часу. От.
ігор матки відбираються. Перевірені на розпліт. З мохом карпатським будуть пахнуть не тільки медом, а мохом. Є такі нуклеуси, що аж позаливалися просто медом. Так. Я допомагаю. Процес скоріше йшов. Хмари затягнуться. Тут відбирається матка. А ми насипаємо бджілку. О, маточка, покажи. Яка крупненька маточка. Вон, чорна. Карпатка. Вже медом від неї пахне. Що вдома буде? Вчора тільки відібрали маток. І сьогодні, як кажуть, з вами до столу. З рук в руки передаємо. Відеоотчет. Да, відеоотчет. Ждіть в нових серіях. Верхній бистрий працює. Ще ти будеш казав в завозі, да? Ну, так як людина просила. Три маточки. Як кота пускаємо того в квартиру. Все. Якісь паспорта, ти щось там будеш давати? Паспорта теж даються. О, матки які крупні. Аж завидно. О, дивись, які крупні матки. Красиві. Боже, загляденні і завіденні. Обліт, з облітника верхній бистрий. Які сьогодні десь 19-те забрали, 20-го їдуть на Рівненщину. Thank you.